Про потужний прорив Збройних сил України давайте поговоримо далі. В інтерв'ю Financial Times міністр оборони України пан Резніков сказав про те, що головна подія контрнаступу ще попереду. І коли це станеться, ми всі це побачимо, і запитань більше не буде. Проте, на яких ділянках ми зараз маємо цей потужний прорив, наскільки можна це озвучувати, пане Олександре? Давайте так. Ну, по-перше, ми перебуваємо, я вкотре повторюсь, тому що це важливо, ми перебуваємо на такій першій стадії цих наступальних дій, контрнаступальних, яка передбачає наступне. Вклинюватися в оборону ворога, проривати його лінії оборони і створювати такі коридори, плацдарми для майбутнього просування військ в більшій кількості танків, бронетехніки, важкого озброєння і так далі. Тобто це прохід через мінні поля, це створення ось цих ділянок. Чому потрібні ці коридори? Дуже просто, мінні поля. Розумієте, для того, щоб йшла техніка, танки, все, потрібно створити ці коридори, де вони зайдуть, і це вже буде ось таке розгалуження. І це потрібно пройти. Я, коментуючи це західним ЗМІ і нашим партнерам, пояснюю це як битва, яка була в Північній Африці в Другу світову війну. У битві за Суецький канал таку тактику використали якраз союзники, британці Монтгомері і американці Паттон, генерал, який командував. І це спрацювало. Ось це зараз перший етап. І ми бачимо, що на реалізації, під час реалізації цього етапу є успіхи. Ну, ми бачимо звільнені населені пункти, позиції, які зараз контролюють українські війська, просування. А далі, от про що говорить міністр оборони, далі це вже фактично наступний етап, коли створяться ось ці коридори, буде повністю зруйнована перша лінія оборони і піде техніка, вийде на оперативний простір. От тепер про оперативний простір, про прориви, які можна говорити. Оперативний, от подивіться, зараз у нас була інформація про звільнення Рівнополя, це на півдні, так, на Бердянському напрямку, так званому. Що це означає? Це означає, що, в принципі, на цьому напрямку залишилися ще певні укріплені позиції ворога, це Старомлинівка, де вони виставили свою артилерію, намагаючись протидіяти нашому наступу. І як тільки наші сили зможуть пройти цей рубіж, далі йде оперативний простір, практично ледь не до самого Маріуполя і до Азовського узбережжя. І ось це дуже важливо. Тому що тоді з'являється можливість відсунути лінію оборони ворога, звільнити ще більше української території і вже погрожувати безпосередньо вогневими ударами військовим базам і об'єктам ворога під Маріуполем, там, де вони розташовуються, на туристичних базах і так далі, вздовж Азовського моря, де вони собі там, де вони перебувають. Ось, власне кажучи, тому в цьому є важливість. Крім того, є успіхи наших сил в районі Бахмуту. Ми так само бачимо, що там по флангах йдуть контратаки. І це важливо, тому що що таке фланги? Хто буде контролювати фланги, той контролює Бахмут. Все просто. Пояснює дуже. Тому що бої в самому місті чи в руїнах, які його перетворила російська агресивна машина, вони мають менший сенс, тому що вони більш ризикованіші і небезпечніші. А от флангові операції, вони мають абсолютно під собою сенс, тому що ви отримуєте, ну, Бахмут буде як на долоні, фактично, під вогневим контролем. Ось ці успіхи, про які, я думаю, можна говорити. Крім того, ми бачимо, що фактично ту військову провокацію, яку ворог нам застосував на Куп'янсько-Лиманському напрямку, дуже простий розрахунок їхній був. Вони думали, що треба відтягнути таким чином сили з-під Бахмуту і з півдня, щоб ми там, де ведемо активні наступальні дії, відійшли туди, а їм наступати в свою чергу з Куп'янсько-Лиманського напрямку зручніше, як вони вважають. Але це не вдалося, там всі ці атаки відбиті, зараз там ще тривають бої, але дещо зменшилась інтенсивність, хоча нам треба розуміти, що ворог буде продовжувати, тобто вони все одно будуть, як тільки в них буде якийсь потенціал, продовжувати, просто все одно намагаючись відтягувати наші сили. От, власне кажучи, те, що можна сказати з того, що... І плюс я би додав ще ознаки дуже хороші, це флангові операції. Ось та інформація, яка є про те, що українські сили могли почати проведення операцій на лівобережжі Херсонщини, це важливо. Я би це так сприймав, тому що це розширює по лінії фронту лінію оборони ворога. Він вимушений передислоковувати резерви, і це те, що називається, потрібно ворога заганяти, нав'язувати йому ініціативу всюди, де тільки можна.